Це інфекційне відділення Чортківської лікарні. Зараз тут є 34 пацієнти з коронавірусом. Усі вони потребують кисневої підтримки, каже завідувач Ігор Шкварок. Практично ліжка всі в нас кожен день заповнені. Сьогодні ми одного виписали, одно є вільне на даний час. І там один, на жаль, пацієнт у нас помер, теж одно вільне є. Але зараз дзвонила швидка допомога, я думаю, за годину часу воно буде заповнене. Всі хворі, можна сказати, тяжкі або крайні тяжкі, всі потребують респіраторної підтримки, так званої кисневої підтримки. Через ці трубки, каже завідувач, кисень надходить до кожного хворого. За його словами, це один з основних методів лікування пацієнтів з коронавірусом. Поки наше відділення, перебоїв не було. Ми максимально зменшуємо потребу кисню пацієнтам, якщо це можливо. Переводимо їх на кисневий концентратор, але не всіх пацієнтів можливо перевести на кисневий концентратор, тому що вони потребують навіть високопотокового кисню. У цьому відділенні 4 дні лежить Любов Штогрин. Розповідає, вона не вакцинована. Самостійно зараз дихати не може. Перебоїв постачання кисню, каже, не відчуває. Зараз трошки вже краще, задихалася сильно. Задихалася і падала, і задихалася. Але ніби трошки легше. Заступниця головного лікаря цього медзакладу Людмила Добощук розповідає, зараз лікарня приймає лише важкохворих та пацієнтів з коронавірусом. Жінка каже, щодня на лікування таких хворих витрачають понад 2 тонни кисню та ще 190 кисневих балонів. Останні 4 дні, за її словами, кисень привозять із затримками. Така ситуація склалась не тільки в нашому районі, а й у всіх регіонах України у зв'язку з збільшенням кількості хворих на ковід. Хворі на ковід у теперішній хвилі потребують набагато більше кисневої підтримки, ніж у попередній хвилі. Це в нас у інфекційному відділенні залишилося 1 тонна 200, це добова потреба кисню в інфекційному відділенні, там працює 5 апаратів ШВЛ, і також знаходяться люди на потоковому кисні. В стаціонарному відділенні у ковід-госпіталі залишилося 77 повних балонів кисню, це практично до ранку. Головний лікар буквально за останню годину домовився про постачання ще 30 кисневих балонів з Тернополя. Тобто ми думаємо, що до завтрашнього ранку кисневе забезпечення пацієнтам буде задовільне. Зріджений кисень, каже жінка, замовляють у Львівського хімзаводу. Ми зателефонували туди, нам відповіли, що ситуацію коментувати не будуть. Директор Чернівецького підприємства, яке постачає медзакладу балони з киснем, Микола Москалюк на камеру спілкуватись не захотів. Телефоном розповів, доставити балони в лікарню вчасно не змогли, бо 2 хімзаводи, які постачають кисень підприємству, призупинили роботу. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.